Чому «Айдол» став найзахеченішим серіалом року? І провалом HBO. Серіал, після якого я вже не зможу нормально сприймати «Вікенда», а ця перука буде мені приходити у поганих снах. Я подивилася «Айдола» і зараз я вам поясню, чому це крінж. Або непонятий шедевр. І, до речі, раз ми вже говоримо сьогодні про американський серіал стрімінгової платформи, я маю зачепити одну резонансну тему, котрий спричинив новий закон про заборону дубляжу українською фільмів, чия мова оригіналу англійська. Моя думка щодо цього закону вкрай негативна, і це говорю вам я, людина, котра дивиться все в оригіналі. Але я вважаю цей закон антиукраїнським і направлений просто на знищення нашої нації і знищення нашої мови. Та більш за все мене смішать коментарі, котрі кажуть, якщо ви хочете український дубляж, то йдіть на стрімінгові платформи. Зірочки мої, зі всіх існуючих стрімінгових платформів офіціально в Україні є тільки Netflix з українським дубляжем і косенько-кривенько Amazon Prime, але на ньому нема українського дубляжу, є тільки українські субтитри. І все. Disney+, HBO Max, Hulu, Apple – їх немає в нас. Всі ці айдоли, Гри престолів, серіали Марвел легально подивитися в Україні неможливо. Їх нема не те, що в українському дубляжу, їх легально подивитися на території нашої країни неможливо. Про що мова взагалі? Ото б краще розвивали нашу країну як привабливу площадку для цих сервісів, а не заборонювали український дубляж. Просто зла не хватає. Єдиною платформою, у котрої була ліцензія на HBO Max в нас, це був Мегого. Але й вони обісралися. Заманили людей знижками на підписки і ексклюзив HBO, а потім ліцензія на цей ексклюзив HBO закінчилася і все. Так, до речі, там я встигла подивитися «Білий лотос» і другий сезон «Ейфорії». До слова про «Ейфорії». Режисером «Айдола» виступив Сем Левінсон, режисер тієї самої «Ейфорії». Здавалося, що могло піти не так? Адже тут тобі режисер майже шедевру, з офігенною підтримкою у вигляді продюсерів суперкрутої стрімінгової платформи, котрі ну реально вміють робити із фільмів конкретки. Надії на новий шедевр були високими. Але не так сталося, як гадалося. Адже від початкової ідеї сценарію не залишилося майже нічого. З приходу саме Абеля Тесфає у крісло виконавчого продюсера і сценаріста, і з появою того самого Сема Левінсона. Бо на початку режисеркою мала бути зовсім інша людина. Емі Сеймець, яка вийшла з проєкту, знявши близько 80% матеріалу. Тобто, щоб ви розуміли, ми мали на виході отримати дійсно жіночий погляд на проблему жінок в сучасній музичній індустрії. Жорстку індустрію, в котрій експлуатують зірок. Ну, а отримали ми похмуре шокуюче порно. Ну і розбираючися з тим самим, чому Емі залишила проєкт, то говорять, що якраз таки самі продюсери HBO Max попросили її піти, адже їм не подобалось, куди рухалось шоу з нею. Тобто їм не подобався той саме той жіночий погляд, котрий вносила Емі. Також разом з Емі ми могли бачити підліткові роки Джослін, становлення її як зірки, весь цей її шлях до верхівки шоу-бізнесу, на котрій вона, власне, знаходилась, коли ми почали дізнаватися історію про неї. Але ми були, як би так сказати, пограбовані, нам цього не показали. За що мені особисто дуже шкода, адже це прям такі вайби Хани Монтани і Брітні Спірс найкращі її роки. І називайте мене ханжею, пурітанкою, але всі ці секс-сцени викликають огиду, вони бридкі, подекуди смішні, неприємні і насправді викликають стурбованість. А чи не кінг-фантазію хворого режисера я зараз дивлюся? Більш того, всі ці сцени ніяк не розвивають сюжет і ні до чого не ведуть. Окрім однієї, там, де головна героїня була зі своїм колишнім хлопцем. І насправді, на відміну від інших, ця сцена і знята дуже гарно і якісно. Ну, до самої Лілі Роуз Депп в мене претензій взагалі нуль. На неї було приємно дивитися на екрані і видно, що вона викладалася на максимум.
але в мене є претензії до її героїні, котра прописана настільки жахливо, наскільки взагалі можна придумати. Тому що то спочатку вона хоче, щоб її експлуатували, говорячи, що ось це моє тіло і я хочу його показувати, що йде тупо всупереч контракту її, котрий і покликан для того, щоб встановити рамки і не бути експлуатуємою жінкою в цьому бізнесі. То на наступний день вона хапає mental breakdown від того, що в неї не виходить з першого і з десятого дублю записати кліп для своєї нової пісні, котра їй також не подобається. Вона, бідна, нещасна, набила кроваві мозолі на ногах, і ніхто її не хоче пожаліти. Бо, дівчинко, це дійсно жорстка індустрія, і ти або працюєш, або ти скиглиш. І якщо ти хочеш не працювати, то краще не скиглити. Джос, are you okay? Are you calling for your mom? Коротше, я ловила дуже жорсткий дисонанс протягом перших серій. А все чому? Тому що сценаристи погано справились зі своєю задачею. І тут з'являється він, Тедрос, герой-коханець з крисиним хвостиком. Гвалтівник-аб'юзер, лідер культу. Тим паче, боже, який культ? Він настільки був погано прописаний. Я точно знаю, що в оригінальному сценарію саме культу відводилося набагато більше часу, і він розкривався як культ. Чому він культ? Не так, як нам подали це. Ну, коротше, дуже творча особистість з талантом знаходити і запалювати нових зірок. Він бере Джослін на себе, говорячи їй, що зможе їй допомогти і розкрити її потенціал набагато краще, ніж її теперішня команда. Ну, а далі, хлопці і дівчата, ми попадаємо просто в круговоріт хворобливих BDSM-відносин, на фоні яких 50 відтінків сірого виглядають прямо-таки шедевром кінематографу. І я зараз не жартую. Ми дізнаємося, що всі проблеми Джослін через її хвору і не тільки на голову мати, котра шмагала її щіткою для волосся, і саме це мотивувало Джослін до праці і до видання шедеврів. Ну, а тепер мати нема, і Джослін знайшла нового аб'юзера, а краще би психолога. Ще дві серії нас повільно катують на вогнищі поганих кадрів і жахливої акторської гри Абеля Вікенда. Причому, що сам Вікенд казав, що він спеціально прописував і грав свого персонажа саме так, щоб він був таким жахливим, відштовхуючим, неприємною особистістю, змалював його таким абсолютним покидьком і каже, що насправді він психопат. Окей, але блін, у Вікенда зовсім немає акторського досвіду. А грати настільки психологічно складну роль не просто навіть людям з Оскаром. Ну тому з цього і вийшов абсолютно карикатурний герой. Боже, і найголовніше, от щоб ви розуміли, все це знімалося на гроші, на великі гроші HBO і мало прем'єру в Каннах. І видало світу ось це. Оцей дешевий генгста-стайл кліп. Або ось ця жалюгідна пародія на красуню. Сцени повторюються просто один в один, навіть бутік Валентіно. І згадки про Родео Драйв, і нам треба щось настільки ж гарне, як ця жінка. You see that young lady over there? Yeah. Got anything in the store as beautiful as she is? I think we can find some things. Це, мої любі, не омаж, це жалка пародія. Тому що один нюанс, за все башляє саме Джослін, а не Тедрос. Коротше, я на цьому зловила максимальний фейспалм і крінжанула так, як ніколи ще в житті. І весь цей погано зрежисований і прописаний балаган був лише для того, щоб в кінці прийти до найнеочікуванішого плот-твісту. Що насправді це Джослін – маніпуляторка-аб'юзерка, а Тедрос – жертва цієї музичної індустрії, котра пожувала його і виплюнула, скориставшись його талантом, нюхом на нові зірки. Oh my God. I mean, жодного позитивного огляду. І найнижчі рейтинги в історії HBO привели нас до того, що серіал закінчився навіть раніше, ніж планувалося. Нам не показали шосту серію, зафіналивши сезон на п'ятій. І слава Богу, бо за чутками там мала бути ще одна секс-сцена з готування з еякуляцією всередину, про яку писали, що Левінсон, коли її знімав,
відпускав недвозначні коментарі героям Вікінда і Лілі Роуз Депп. Але кажуть, що на нас може чекати другий сезон. І ось тут, насправді, я вже почала задумуватися, чи не спеціально вони роздули весь цей скандал навколо айдола. Можливо, це насправді частина такої дурацької піар-кампанії? Всі ці вкиди про збоченість режисера, дуже контроверсійні і турбуючі сцени. Тому що, як не крути, чорний піар – це теж піар. І головне, щоб про твій проєкт, про твою роботу говорили, щоб айдол був на слуху. А він і був на слуху весь цей час. Вже майже півроку, тобто починаючи саме з того періоду, коли ми дізналися, що Вікенд і Сем Левінсон повністю переписали айдола і зробили його дуже контроверсійним і похмурим. І якщо це так, то я знімаю перед ними свого віртуального капелюха. Хоча особисто моя думка, мені дуже шкода всіх цих акторів, котрі вимазались в цьому багні. Тому що це погано, це дуже погано. Це погано прописаний серіал, в якому натикано зайвих персонажів, котрі не розвиваються, котрі не рухають сюжет далі. Події, що відбуваються, вони ні до чого не ведуть. Більша частина цих подій. Це реально виглядає як екранізація фетішей режисера, котрому HBO чомусь дало на це гроші. Чому? Загалом я витратила 5 годин свого життя в нікуди. Ні тобі нормальної інспірації на мейки, як це було з Ейфорією, ні тобі гарного візуалу. Була парочка кадрів, котра радувала око своєю композицією і колоргрейдингом, але цього було тупо недостатньо, щоб від мене відчепилася заївша пісня «Baby, it's hard to see». Так, а музичний супровід Абеля остаточно відвернув мене від нього як виконавця, бо лірика була абсолютно безглузда і її було так багато. Самого Вікінда було дуже-дуже багато в цьому серіалі. І погано багато. Я глибоко травмована цим серіалом і мені треба подивитися щось нормальне, типу Барбі. На цьому і все. Дякую, що ви були зі мною. Дякую всім за підтримку. Всіх люблю, цілую і всім па-па!